Вирощують рослини, доглядають за тваринами та збирають оздоровчі чаї. В екологічному центрі, що у Дніпрі, юних науковців вчать дбати про навколишній світ. Відтак дітки не тільки стають на крок ближчими до природи, але й знаходять собі нових пухнастих друзів. Більше у нашому сюжеті. Хом'яки, шиншили, хамелеони та папуги – це ще далеко не весь перелік тварин, які мешкають, ні, не у теплих країнах, а в екологічному центрі Дніпра. Тут влаштувалися вони добре – 24/7 під пильним доглядом спеціалістів. А вдень допомагають у цій нелегкій, проте дуже цікавій справі юні науковці. Екоцентр – це місце, де кожен бажаючий може стати ближче до природничого світу. Сюди приходять діти, які прагнуть навчитися доглядати за братами нашими меншими. А їх тут хоч відбавляй. Від морських свинок до павичів, фазанів та різних порід декоративних курей. У кожного з юнатів свій улюбленець. З екзотичних животних – це білка, чилійська, дегу. Дуже спокійна, умна. І один раз навіть устроїла побіг. Мені подобаються всі тварини тут. Хомячки. Вони такі маленькі, мілі, дуже. Дуже подобається мені. Не забувають і про рослини. В оранжереї еколого-натуралістичного центру їх понад 200 видів. Тут дітки навчаються їх пересаджувати, розмножувати і як насінним способом, так і вегетативно. І дуже цікаво те, що з насіннячка, от всі багато рослин, вони вирощені з насіння і зараз вже це великі дерева. Кава, евкаліпт, інжир, гранат – такі екзотичні рослини вирощують в оранжереї. Проте є й ті, які дивують не тільки своїм зовнішнім виглядом, а й смаком. Найяскравіший приклад – тропічна рослина монстера делікатесна. Так монстера квітує. І через деякий час появиться дуже цікавий плод, похожий на початок кукурузи. І оці чешуйки відпадають, і внутрі така м'якоть приємна. Приємна така м'якоть. З смаком ананаса, ківі, банана. А це вже плоди. Ну ще молоденькі плоди. Усіх цих зелених красенів допомагають доглядати юні науковці. До цього гуртка я ходжу з 2-го класу вже 7 років. У 2-му класі мене зацікавило дендрологічне заняття, те, що в цьому гуртку ми вивчаємо природознавство, ми досліджуємо рослини, вчимося за ними доглядати та робимо різні досліди. Експерименти проводять на спеціальній дослідній ділянці. З останніх – вирощування лікарських та духмяних трав. Потім юнати їх збирають та фасують у власноруч розмальовані патріотичні конвертики. Зараз ми виготовляємо наші корисні чаї з лікарських рослин, які вирощені на діляночках нашого екоцентру. І саме в цей збір, який ми назвали екозбір, входить у нас м'ята, меліса і цедра лимона. Лимончик вирощений в нашій оранжереї. Відвідують екоцентр діти шкільного віку. Проте з початком війни робота природничого закладу зазнала змін. Перший період ми взагалі не працювали, тому що всіх був шок. Ми потім прийшли трошечки до себе. Потім стало питання, як. Раніше діти приходили самостійно. Вони приходили, мали свої інтереси, спілкувалися з своїми керівниками гуртків. Зараз вони приходять з батьками. Час ми попередньо узгоджуємо, тому що військовий час, намагаємось дуже сторонніх не пускати, але надати можливість тим дітям, які хочуть спілкуватися з природою, таку можливість, якщо вони цього прагнуть. З початку війни до Дніпропетровського екологічного центру евакуювали більше 20 тварин з Краматорська. Тому помічників у центрі раді бачити. Більше про природничий заклад та як його відвідати, можна дізнатися на сайті або за телефонами, які зараз на ваших екранах. Дар'я Пшинш, Олексій Кікоть, Open News, телеканал відкритий.